Друзі, а зараз ви подивитеся результати шокуючого дослідження, що розумна та чарівна жінка може зробити з чоловіком. Вільям Болдуін, він взагалі просів під чарами нашої надзвичайної Анни Буткевич. І от ви зараз подивитеся, що вона з нього змогла витягнути. Стівен Болдвін – американський продюсер і кіноактор. Наймолодший з чотирьох братів Болдвінів. Одружений з акторкою Кейн Болдвін. Сім'я виховує двох доньок. Коли востаннє ви дивилися фільм «Звичайні підозрювані»? Я дивився, можливо, годину фільму, бо потім я засинаю. Незважаючи, що це моє кіно, 4-5 тижнів тому. Ідеальний день у вашому житті. Як він починається? Я люблю прокинутись, випити чашку кави, погратися з собакою. Що ви робите краще, ніж ваші брати? Нас четверо, і я наймолодший. Але я одружений найдовше. Вони скажуть, ти тут ні до чого, це все дружина. Вони праві, тільки не кажіть моїй дружині. Я набагато краще співаю, ніж усі вони. Imagine. Уявіть, ви в човні з Джорджем Клуні, Меріл Стріп та Елтоном Джоном. Човен тоне. Лише двоє можуть вижити. Хто і чому? Це, напевно, краще запитання за усі мої інтерв'ю за 35 років. Моя відповідь трохи несправедлива, бо Елтон Джон – мій друг. Що найкраще ви взяли з зіркового шоу «Великий брат»? Більше ніколи цього не робити. У вас щонайменше 18 тату. Яке ваше улюблене? Вона філософська, про те, що у кожного своя правда. Який найкращий фільм Алекса? Брата Алека? Не можу згадати. Він там грав з Ніколь Кідман. Готова на все. Що вам найбільше подобається в Україні? Люди дуже комунікабельні, ввічливі, добрі. Якою твариною ви були у минулому житті? Яструбом. Я бачу себе цією пташкою, яка слідкує за усім, щоб зробити кращим. Що ви можете робити 10 годин без зупинок? Я не можу сказати, тут камера. Тому я можу фарбувати будинок без проблем. Все інше – 5 хвилин і я сплю. Якби у вас було лише 5 хвилин для інтерв'ю з будь-ким у світі, кого б ви запросили? Леброн Джеймс. Останнє запитання. Дивіться на мене. Що вам найбільше подобається в мені? Жінка, яка знає, як треба бути скромною, кокетливою і лагідною, справді дуже розумна жінка. Дякую.